Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами в студії я, Анна Кравчук. Я вітаю вас, глядачі, і вітаю наших сьогоднішніх гостів, спікерів, з якими ми сьогодні обговоримо таку проблему, як гендерні стереотипи по відношенню до жінки за кермом. А обговоримо ми її, адже вже 13 серпня цього четверга стартує у Науково-технічному музеї машини часу відкриття виставки «Жінка і авто». Щодо наших спікерів, я їх вітаю. До нас сьогодні завітали Михайло Прудніков, директор Дніпровського науково-технічного музею машини часу, автор проєкту «Жінка і авто». Алла Малиновська, заступниця начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Дніпропетровській області, старший лейтенант поліції. Та Едуард Горбачов, заступник начальника головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Я вас ще раз вітаю. І почнемо ми з обговорення саме виставки. Михайло, певно, питання до вас. Як взагалі виникла ідея створити цю виставку і чому саме така ідея «Жінка за кермом»? Ну, вы знаете, вот буквально перед пресс-конференцией я проанализировал все материалы, которые нами были собраны. Один из интересных материалов, который мы прорабатывали, как ни банально, это журналы. И был такой журнал «За рулем», и именно в этом журнале уделялось время и рассказы о женщинах. Ну вот мы искали, оказалось, все рассказы о женщинах пишутся только когда? 8 марта. Поэтому мы как-то на это обиделись и решили это сделать не 8 марта, а сделать это вот сейчас. Это сложный проект. Для того, чтобы собрать эту информацию, мы, естественно, сотрудничали с библиотеками, они нам очень сильно помогли. Мы писали письма на наши большие предприятия, которые хотели и могли с нами поделиться информацией. Мы написали письма на силовые структуры, провели встречи, нам предоставили нужную информацию, то есть мы этим всем довольны. Но задача проекта была получить информацию, которая актуальна на сегодня для общества, и для того, чтобы те, кто придут на выставку, могли этими фактами воспользоваться, и они помогли бы им в жизни. Так, ну, во время поисков, могу вам сказать, мы нашли женщин, которые управляли техникой, ну, вообще нереально. Но, опять же, из этого списка главная задача была отфильтровать и выбрать актуальные. То есть я сейчас перечислю, чем управляла женщина. Женщина управляла танком, паровозом, грузовиком самосвала. Она управляла служебным автомобилем ГАИ, она работала в такси, она работала в маршрутке, она управляла трамваем и троллейбусом. И раньше, я скажу, что было все гораздо хуже. То есть, если мы посмотрим на карточку водительского удостоверения, которое сейчас, то все категории, которые там указаны, раньше половина из них была недоступна женщине. Сейчас женщина может сдавать на любую категорию, управлять любым транспортным средством. То есть, что-то изменилось. Но, как я уже сказал, в нашей выставке задача была выбрать актуальные вопросы, где женщина сейчас себя проявляет. Поэтому у нас было выбрано 5 эпизодов, это 5 экземпляров техники. И как бы все начинается у нас как раз со службы в ГАИ. Была у нас такие 10 девушек 80-е годы, которые несли патрульную службу по центральным улицам города. То есть будет рассказ про них. И вот из 10 будет переход на ситуацию на сегодняшний момент, сколько девушек служит патрульной полиции. Мы расскажем это на примере нашего автомобиля, который установлен в музее. Будет приведен пример первого женщины за рулем. И тут еще нужно проводить исследования, поскольку, может быть, она первая в Украине. То есть Зинаида Бродская в 1910 году совершила автопробег Харьков-Москва. Заняла призовое место. Ну, представьте, это 1910 год, и человек ехал без штурмана сам за рулем, при том, что дороги только строились. То есть, конечно, есть история, рассказы, интересное это путешествие, мы тоже об этом расскажем. И, опять же, мостик у нас уходит, поскольку это пробег, это практически спорт, для того, чтобы девушки, которые увидят, опять же, эти экспонаты, понимали, что нужно учиться и правильно управлять автомобилем, мы приведем
пример Татьяны Кравцовой, неоднократного чемпиона Украины по кроссу и ралли. То есть также представлен ее спортивный автомобиль ВАЗ-2108 мощностью 200 лошадиных сил. То есть, естественно, мы под это подводим ее советы к вождению. И как бы, и тоже, ну, то, что я говорю, как бы есть у нас еще один пример, про который расскажет нам Эдуард. Тоже можно сказать, что с этого момента пишется история, потому что он расскажет о начальнике караула пожарного автомобиля КАМАЗ из города Кривой Рог. Как бы мы, можно сказать, сейчас тоже находимся у исторического момента, потому что раньше такого не было, да, Эдуард? Ну, это в Днепропетровской области на сегодня, да. Сейчас я еще договорю, и если можно, вот про эту девушку расскажете. То есть все наши примеры в музее во время экскурсии призваны не только задуматься, есть ли этот стереотип женщина и автомобиль, женщина за рулем, а научить девушек, только получивших права, выживать на дорогах. А кому-то из девушек, возможно, наш проект поможет выбрать новую профессию. То есть, как бы вот вкратце о нашем проекте, ну и теперь бы интересно услышать Эдуарда, замечательной девушке. Так, давайте я продам вам слово. Что ж там за историчный момент? Ну, исторический момент, наверное, состоит в том, что на сегодняшний вот выпуска этого года мы пришедшие молодые лейтенанты, одна из девушек изъявила желание стать начальником караула пожарном подразделении, то есть возглавить боевую единицу и продолжить службу на этом поприще. Поэтому мы ждем от нее новых свершений. Вот, и, наверное, банально для зрителей я бы раскрыл эту информацию. То есть, ну вот я тоже не понимаю, вот в этих служебных номинованиях, как привел пример Эдуард, но банально это звучит так: 5 человек экипажа КАМАЗ. И 5 человеками управляет девушка. Да. При выезде на решение аварийной ситуации. Ну, то есть вот так. То есть реально в КАМАЗе. Ну, раніше таких випадків не було. Це була чисто чоловіча команда. Ну, да. Во всяком случае, на территории Днепропетровской области такого точно не было. Вот. Хотя я скажу, что у нас на сегодняшний день есть девушка, которая возглавляет целую пожарную часть. Вот она. Но у нас интересует женщина и автомобиль. В автомобиле, да, в автомобиле на сьогоднішній день. Вот, это, але, тим не менш, теж досить висока посада. Серед нас також присутня чудова, красива дівчина, яка обрала не зовсім дівчачу професію, як ми звикли вважати. Розкажіть, будь ласка, ось такі стереотипи, міфи щодо жінки за кермом, з якими ви найчастіше стикаєтеся, і чому ці міфи взагалі виникли? Чи є якесь підтвердження цим міфам? Можливо, статистика якась, яка говорить про те, що дійсно найчастіше ДТП трапляються, коли за кермом знаходиться жінка? Чи все ж таки ось це треба розвіювати? Дякую за запитання. Всім доброго дня. Перше, що хотілося б поставити крапки над «і», скажімо, на ваше запитання, це ні, не існує такої статистики, її в принципі немає, не тому, що її не проводять, тому що це видно по всім адміністративним документам, які збираються після дорожньо-транспортних пригод, такого немає. По-перше, важливо дуже зауважити те, що неможливо вирахувати, скільки, яке відсоткове відношення чоловік і жінок прямо зараз в цей момент за кермом. І так само щодо дорожньо-транспортних пригод. Я так само можу сказати, що ну, ми чули, що дівчата більш обережніші, да, за кермом, там що є певна така пильність з їх боку. Це повністю залежить від людини і точно стать тут аж ні на якому місці. Це залежить лише від водія, від його досвіду, від його добросовісного ставлення до правил дорожнього руху, від його вміння і розуміння, і я б сказала, мабуть, сама як водій, відчуття автомобіля або будь-якого транспортного засобу, яким керує, чи то чоловік, чи то жінка. Я б хотіла погодитися, зауважити на таку репліку Михайла щодо того, що це дуже складний проєкт. Я погоджуюся на всі 100%. Від себе хочу додати, чому. Уявіть собі, да, стереотипи, які складалися, ну, я не знаю, роками, десятиліттями, сторіччями, можна дуже довго переліковувати ще відколи, да, які вже устатковані, це сталі якісь фрази, і ми до них привикли, да, там, скажімо, нас виховували, можливо, в такому середовищі, можливо, і не ми винні, і не наші попередники винні в цьому, це була наша середа. Але зараз за один день, да, скажімо, за один проєкт, або там протягом всієї нашої співпраці, перелаштувати більшість громади, всіх
всіх учасників, які будуть. Це буде дуже складно, але я не можу сказати, що неможливо. І ще жінка за кермом, або жінка-водій, жінка автомобіль, можна казати як завгодно. Хотілося б дуже, щоб в нашій країні, не лише в нашій, не було, в принципі, такого розмежування. Жінка то чи чоловік. Якщо це професіонал у своїй справі, неважливо, який транспортний засіб, неважливо, який час доби, і коли ти професійно, кваліфіковано ставишся до свого діла, до своєї справи, то все буде виходити. Дякую. Так, ми бажаємо тільки успіхів нашим жінкам-водіям. От ми говоримо про те, що це складний проєкт з огляду на те, що буде важко перелаштувати, в принципі, і відвідувачів виставки, і людей, які будуть до неї залучатися. Як саме проходив процес підготовки? Тому що от ви сказали, що збирались реальні історії реальних жінок, які протягом і раніше, у минулому, і зараз ось руйнують ці стереотипи щодо жінки за кермом. Як ці історії збиралися? Де вони знаходилися? Ну, історія знаходиться в першу чергу у людей, нужно с ними общаться. Ну, очень много историй связано с нашим горэлектротранспортом. То есть это вообще выставка может закончиться тем, что мы когда-нибудь создадим отдельную выставку про водителей трамвая и троллейбуса. Но для того, чтобы задуматься о процентном отношении, то есть наша выставка будет давать эти цифры и количество перевезенных в сутки электротранспортом. Ну, просто задумайтесь, 73% это девушки за рулем трамвая. То есть, ну, там они победили. То есть осталось еще взять другие сферы, и все наладится, и будем делать проект в обратную сторону. Мужчина и автомобиль. Утерянные позиции. Ну, я хотел сказать главное, что этот проект не только, как говорится, создавал и тянул музей машины времени, то есть это все благодаря проекту «Культурная столица», это грантовая программа, мы подавали, нас обсуждали, и этот проект не только будет происходить в музее машины времени, он будет проходить около 4 месяцев, он завершается тем, что мы хотим наладить коллаборацию на дороге, поэтому у нас 20 сентября намечен автопробег. И будут только женщины за рулем. Как раз мы хотим пригласить на этот проект, и пользуясь случаем, как раз силовые структуры. То есть мы хотим видеть Карину за рулем пожарного автомобиля, мы хотим видеть полицейских за рулем автомобиля. И, конечно, приедут частные владельцы. После того, как этот пробег состоится, мы заезжаем на открытую площадку, и как раньше проводились конкурсы водительского мастерства, мы планируем, что тот, кто захочет, он сможет в нем поучаствовать. У нас будут настоящие кубки, призы и грамоты. Это не будет скорость, это будет маневрирование, и свое согласие также дал Горэлектротранс, то есть кроме того, что это будут автомобили, это будет еще и троллейбус. То есть троллейбус покажет, что он тоже может маневрировать, и он тоже участник дорожного движения. То есть мы надеемся, что такая встреча приведет к тому, что женщины за рулем, они между собой подружатся, переговорят, и это поможет им управлять автомобилем на дороге. То есть фактически они как бы видят друг друга на дороге, будут друг другу помогать. А те, кто только получил водительское удостоверение, за счет этого проекта он почувствует себя уверенней, увидит какие-то технические нюансы, пообщается со своими подругами и поймет, как нужно правильно управлять автомобилем. Ну а тем более рядом будет находиться полиция, она их вообще направит в нужное русло. А як мені відомо, саме на виставці розпочнеться реєстрація на цей автопробіг, тобто відвідувачі жінки вже можуть заповнювати анкету і реєструватися. Вона є в електронному виді, вона от, навіть от, якщо є такий от пригласительний у кого-то, то є QR-код, на нього нажимаєте, і ви одразу переходите на анкету, і прямо зараз можете заповняти її, може ви будете номером один. І це теж якийсь приз. Ну, давайте разом ми почали за анкети, за зареєструватися. Зараз так анонсуємо вже точно, коли, де, куди приходити, де дізнатися більш детальну інформацію, що робити, якщо я хочу стати відвідувачем музею. Ну, музей знаходиться в нашому місті Дніпро. Тобто він знаходиться на пересеченні вулиць Мандриковський і Крестянський спуск. Для тих, хто хоче посетити нас, рекомендую зайти спочатку на наш сайт, тому що йде капітальний ремонт улицы Крестьянский спуск, и с Нагорного рынка к нам попасть сейчас достаточно сложно, нужно знать, что нужно идти по параллельной дороге.
В нашем музее выставлено порядка 30 экспонатов, и вот в четверг, 13 августа, откроется эта выставка. И триватиме воно? Мы обычно делаем выставки 4 месяца, поскольку они долго готовятся. Тобто час буде, якщо у когось знаходиться саме зараз, буде час відвідати цю виставку. Ну і давайте, можливо, якісь рекомендації щодо водіїв, як і жінок, так і чоловіків, тому що вам, як нікому іншому, відомо, як ви стикаєтеся з такими проблемами, це можливо, є якісь посил. Рекомендації щодо водіїв нашого міста і нашої області. Так, можете відповідати. Пожалуйста. Ну, во-первых, я хочу сказать, что, наверное, эта выставка очень важна и в плане в том, что, ну, во-первых, она призвана бороться со стереотипами, которые сложились, а с другой стороны, она все-таки, наверное, показывает о том, что во все времена главное – это мечта, это профессионализм, да, и стремление к осуществлению, вот, и который способен сломать любые стереотипы и добиться того, чего в жизни хочет. И те примеры женщин, которые добились и за рулем, наверное, для этого и существуют, для того, чтобы в наше время как бы служить примером для женщин, которые тоже имеют свою мечту. Ну, а советовать, наверное, любому человеку за рулем, который это соблюдать правила дорожного движения, вот, быть вежливым по отношению к окружающим пешеходам, к водителям, и, наверное, тогда у нас все будет на дорогах в порядке. Вот, а полиция, наверное, подтвердит. Так, звичайно. Я б також хотіла зауважити, що це буде не просто проєкт боротьби, да, за стереотипи, а це буде ще й дуже, ну, така чудова можливість довести тим дівчатам, тим жінкам, які будуть учасницями в тому, що вони є там, да, бездоганними в тому, в чому вони їх знаються, і простимулювати тих, хто тільки стає на ці перші кроки, там, до водіння, до якоїсь справи, як то кажуть, не жіночі, що немає перепонів, немає розподілу на чоловічі і жіночі, є просто те, в чому ти можеш бути професіоналом. І дійсно хотілося б звернутися до усіх водіїв, усіх статей, ми будемо розмежовувати, допомагати один одному на дорозі, так як ми почули, каже, що дівчина дівчину буде бачити за кермом, буде деяка підтримка, да, порозуміння на дорозі. Так дійсно хотілося б, щоб ми підтримували абсолютно на будь-якому транспортному засобі, неважливо, скільки він коштує, на якій ви дорозі, на якій трасі, взаємоповаги побажати, побажати відгуків від ваших колег за кермом, щоб коли ви їдете, ви могли бути впевнені, що поряд з вами такі самі люди, і також можете розраховувати на їх допомогу. Я сподіваюся, що наші глядачі почули і будуть передивлятися цю прес-конференцію, аби нагадувати собі про грамотність, про вічливість на дорозі. Я дуже вдячна вам, вдячна за сьогоднішню конференцію, вдячна за вашу діяльність і за проєкт, який ви створили. 21 сторіччя – це час толерантності, час рівноправності, тож давайте не будемо звертати увагу на стереотипи, будемо руйнувати міфи, дивитися телеканал відкритий і бути обережними за кермом як чоловікам, так і жінкам. Я вам бажаю гарного дня і до зустрічі.